Вифлеємський вогонь для військових. Коломийські пластуни прийшли до 10-ї гірсько-штурмової бригади, там подякували захисникам України та передали їм Вифлеємський вогонь. Коломийська станиця української скаутської організації «Пласт» – одна з найбільш патріотичних у нашій державі. Її учасники завжди виявляють активність у різноманітних заходах. Цього разу вирішили завітати до військових 10-ї гірсько-штурмової бригади. Вони прийшли не лише зі словами подяки захисникам, а й з привітаннями з Різдвом Христовим. Та принесли їм Вифлеємський вогонь. Більше 10 років пластуни передають вогонь миру, добра усім українцям. Спочатку бойових дій в Україні пластуни також передають вогонь і в зону бойових дій. І сьогодні ми принесли вогонь і вам. Яка спала тула в серці, іскра промайнула. Десь натрутиться Господь. Нехай він сповнить серця кожного християнина надією, вірою, миром і добром. Від себе особисто. Від цього особого складу подякувати за Вифлеємський вогонь. Завжди пісня дітей і радісний дитячий сміх завжди приносить радість нам в домівки. І ви своїм співом і Вифлеємським вогнем нам запалили радість в душах. Ми з радістю приймаємо і велику вдячність вам висловлюємо за цей вогонь. Ми будемо також його поширювати серед службовців, серед інших організацій. Дякую вам. Далі Вифлеємський вогонь понесли до гарнізонного храму Пресвятої Богородиці, який розміщений на території 10-ї гірсько-штурмової бригади. Саме тут військові мають можливість помолитися, посповідатися капеланам та поговорити з Богом. Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш. Дякую вам за те, що ви нам принесли цей вогонь миру. Дякую тим батькам, які підтримують в них духовність, щирість, любов до батьківщини. І в зв'язку з тим, з різдвяними святами, які зараз наступають, з тим, що на сьогоднішній день, на жаль, наші хлопці ще дівчата стоять на передовій, і зараз, поки ми з вами готуємося до різдвяних свят, от, вони мусять захищати нашу державу. Ну, благодаря вам, тому що раді вас ми там стоїмо. Не було б у нас дітей, не було б у нас батьків, матерей, нас би там не було. Тому вас дуже щиро вам вдячність вам за це все. Рости здоровими, щасливими, мудрими, на радість своїм батькам. І будьте наступними нашими захисниками нашого ворога. Після спільної молитви військові провели дітям екскурсію територією 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зокрема, показали їм кімнату бойової слави.